Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху заявив про відкладення розгляду законопроєкту про судову реформу щонайменше до наступної сесії парламенту. Вона відбудеться за кілька тижнів. Глава уряду, звертаючись напередодні до ізраїльтян на тлі найбільших за всю історію країни протестів, пояснив, такий крок потребує поглиблення діалогу. Він наголосив, що немає наміру розривати країну на частини. Лідери провідних опозиційних партій в Ізраїлі на пропозицію глави уряду погодились. Президент країни Іцхак Герцог назвав рішення правильним кроком та закликав до відповідальних перемовин. Працювати менше, щоб жити довше. У Франції продовжуються акції спротиву проти пенсійної реформи. Профспілки не полишають завзяття і намірів змусити керівництво країни і президента Еммануеля Макрона відмовитись від підвищення пенсійного віку на 2 роки. Під час 10-го національного страйку в країні знову було порушене залізничне сполучення та призупинені поставки пального. А через страйк авіадиспетчерів головне управління цивільної авіації знову було змушене скасувати 20% рейсів до аеропорту Париж-Орлі, Марселя, Тулузи та Бордо. Окрім працівників транспорту, страйкують і робітники інших сфер – від освіти до обслуговуючого персоналу, портів та сміттярів. Також активісти з числа співробітників Лувру заблокували вхід до музею. Туристи, які ж так і не потрапили до виставкових залів, не приховували розчарування. Втім, до кроку маніфестантів поставились із розумінням. Угорський парламент ратифікував вступ Фінляндії до НАТО. Лише 6 депутатів проголосували проти. У той же час обранці від правлячої фракції Фідес відклали обговорення питання щодо вступу до Альянсу Швеції. Ми працюємо разом з нашими фінськими партнерами, а також державами-членами НАТО, керуючись одними й тими ж цінностями. Приєднання Фінляндії є великим вкладом в обороноздатність НАТО, особливо щодо завдань безпеки на північних кордонах. Фінську заяву на вступ до НАТО поки не ратифікувала лише Туреччина. Проте це може статися найближчими днями. Комітет із міжнародних справ турецького парламенту схвалив заявку Гельсінки минулого четверга. Анкара поки що блокує заявку Стокгольма, вимагаючи видачі курдських активістів, підозрюваних у причетності до держперевороту в Туреччині в липні 2016 року. Армія Молдови розпочала спільні військові навчання з колегами з Румунії, США та Великої Британії. Вишкіл спрямований на спільну підготовку та обмін досвідом між бійцями молдовського, румунського, американського та британського загонів спецпризначення, а також підвищення рівня оперативної взаємодії між контингентами, що беруть у цьому участь. У Міноборони країни громадян закликають не панікувати і не поширювати спекулятивну інформацію. У цей період ймовірне пересування бойової техніки дорогами та й самі військові прямуватимуть з місць постійної дислокації до навчальних центрів. Вишкіл триватиме до 7 квітня. Хорватські аеропорти запрацювали за правилами шенгенської зони. Тепер усі рейси тут вважаються внутрішніми, тож пасажирам не доведеться проходити контроль документів, у полі зору буде виняткова безпека. Міжнародні рейси становитимуть приблизно третину маршрутів у більшості хорватських аеропортів. Найбільше литовище країни – Загреб – інвестувало 1 мільйон євро у роботу, пов'язану з адаптацією простору. Урядовці не приховують, що цьогоріч сподіваються на вдалий туристичний сезон. Нагадаю, що Хорватія приєдналася до шенгенської зони 1 січня, і вже тоді було скасовано контроль на наземних та морських кордонах. Замінити папір і пластик на цифрові технології. У Європейському Союзі розробляють електронний гаманець, який допоможе відмовитися від усіх паперових і пластикових документів, зокрема ID-картки або водійського посвідчення. Тиждень тому в ЄС завершили роботу над попереднім додатком цифрового гаманця. Його тільки починають тестувати. Власне, у новому додатку можна буде зберігати докази всіх дозволів і прав, включно з водійським, дозволом на риболовлю та рецептами на ліки. Крім того, він дасть змогу вибирати, кому і яку інформацію показувати. Наприклад, якщо вас зупиняє дорожній поліцейський, він справді має право подивитися ваш особистий код та ім'я. В той час, як швейцар в барі, не потрібно знати, де ви живете, якими є ваші особистий код, дата народження або ім'я. Він просто має бачити, що людині виповнилося 18 років. Це вся інформація, яка йому потрібна. Естонці підкреслили, немає жодних перешкод для того, щоб держави ЄС почали використовувати цифровий гаманець вже до кінця 2025 року. Нагадаю, що у Польщі цьогоріч планують прирівняти електронний паспорт до пластикової ID-картки.
У столиці Афганістану Кабулі таліби затримали автора проєкту, який виступав за те, щоб жінки мали право вступати до університетів. Про арешт Метіули Веса повідомили представники місії ООН. Організація, яку створив Метіула, розповсюджувала книжки серед дівчат у сільській місцевості та проводила інформаційні кампанії у школах. Після заборони дівчатам відвідувати освітні заклади, представники організації продовжували свою діяльність. У мексиканському місті С'юдад-Хуарес в будівлі Національного інституту міграції спалахнула масштабна пожежа, внаслідок якої 39 людей загинуло, ще 29 отримало поранення. Їх ушпиталили. За інформацією інституту, пожежа виникла у частині комплексу, де жили лише чоловіки. На той момент там перебувало 68 людей. За інформацією прокуратури, смерть мігрантів розглядається як вбивство, оскільки з'явилось відео, на якому видно, як охоронці центру тікають з робочого місця у той момент, коли вогонь охопив камеру із зачиненими всередині людьми. Наразі вже виписано ордер на арешт 8 осіб. 2 федеральних агентів, співробітника міграційної служби та 5 охоронців приватної компанії. За словами міністерки безпеки Мексики Рози Іцеле Родрігес, їх звинувачують у тому, що вони нічого не зробили для евакуації жертв. Пекін виступив проти рішення Росії розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. За словами речниці Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін, минулого року лідери держав, які мають ядерну зброю, виступили зі спільною заявою, в якій йшлося про те, що слід уникати воєн між державами, які мають ядерну зброю, і знижувати стратегічні ризики, адже неможливо перемогти у ядерній війні. Рішення диктатора Путіна також прокоментували в ЄС. Речник Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано заявив, що Євросоюз неодмінно відреагує, якщо Росія реалізує ядерні плани на території Білорусі. Вже не друзі і не товариші. Росія внесла Угорщину до списку недружніх країн. Про це заявив посол РФ у цій країні Євген Станіславов. Як пояснили в Кремлі, причина нібито в тому, що Будапешт підписався під усіма санкціями проти Росії, які запровадив Європейський Союз. Він зазначив, що керівництво Угорщини демонструє прагматичну позицію у своїй зовнішній політиці, але відчуває тиск з боку ЄС і НАТО. Додам, що напередодні президентка Угорщини Каталін Новак заявила, що засуджує агресію Путіна і підтримує виведення російських військ з території України. А наостанок ваша улюблена рубрика «На Росії палає». Цього разу вибух пролунав у Свердловській області на магістральному газопроводі. На місці одразу спалахнула масштабна пожежа. Вогонь було помітно за десятки кілометрів. Голова місцевої адміністрації підтвердив факт аварії. Як писали пропагандистські рашистські ЗМІ, відбулася розгерметизація газопроводу Ямбург-Єлець неподалік від селища Пилим. За їхніми даними, постачання блакитного палива не порушилось. Втім, чомусь подачу газу все ж таки перекрили.